Це інформаційний випуск новин. В студії працює Ірина Кашталян. Вітаю вас. Щороку в Україні близько 15 мільйонів чоловік хворіє на гострі вірусні інфекції та грип. Кількість смертей за час епідемії може складати від 2 до 7 тисяч осіб. У нас зараз виявлено більше 2 тисяч варіантів вірусу грипу. Вже незабаром медики прогнозують початок нового епідемічного сезону, який настане з перших холодів. Що чекати від нього, дізнавалися і наші кореспонденти. За даними, що оприлюднили у Державній санітарно-епідеміологічній службі, минулоріч спостерігалися дві хвилі захворюваності на ГРВІ та грип, які охопили понад 5 тисяч осіб. Цьогоріч, констатують медики, говорити про настання першої хвилі сезонних інфекційних захворювань поки що рано. Проте до неї лікарі вже готуються, тим паче, що цього року в Україні прогнозують появу двох нових штамів грипу – типу А – Вікторія та Б – Вісконсін. Такі штами очікується, що вони будуть циркулювати, і так як люди не хворіли на такі інфекції, зокрема от на штамом Вікторія і Вісконсін, то вони можуть більше хворіти. І взагалі прогнозується цього сезону більшої інтенсивності, епідемічний підйом, ніж минулого сезону. Не виключають медики можливість циркуляції вірусу грипу AH1N1 Каліфорнія. Проте його роль в епідемічному процесі буде другорядною. Адже саме цей штам вірусу вже знайомий для імунної системи українців. За словами лікарів, паніки через пандемію цьогоріч не виникне. Проте, аби захистити себе від інфекції, лікарі радять все ж робити вакцинацію. Адже саме вона є найдієвішою профілактикою, захищаючи людину від грипу та ГРВІ на 98-99%. Поки що ситуація передепідемічна, але готуватися треба завчасно. І найкращий, найбільш ефективний засіб – це що? Вакцинація. Незважаючи на поради лікарів, громадяни, як свідчить статистика, не хочуть робити вакцинацію. Так минулоріч подібну процедуру пройшло лише близько 1% населення України. В Рівненській області ще гірше. У нас лише 0,35% від населення області вакциновано. Взагалі у нас гірше поставлена ця робота, ніж у наших навіть сусідів. Там, скажімо, Тернопіль, чи Волинь, чи Житомирські області оці, то у нас гірша ситуація. Ну, населення, напевно, мало знає про таку можливість захистити себе. Як зміцнити власну імунну систему, кожен обирає сам для себе. Головне – дотримуватись трьох основних правил – здоровий сон, правильне харчування та поменше стресів. Проте, враховуючи сучасний ритм життя людей, медики все ж наполегливо радять проходити вакцинацію. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин. Пенсійники прозвітували, що з початку року вже зробили 8 масових перерахунків різним категоріям населення. Так, після травневого перерахунку 96% пенсіонерів Рівненщини почали одержувати в середньому на 115 гривень більше. Ще 192 тисячам пенсіонерів області за дорученням президента перерахували пенсію, осучаснивши їхню заробітну платню. Як результат, їхні виплати зросли в середньому на 123 гривні. Найвідчутнішим підвищення стало для науковців. Їхні щомісячні суми збільшили на 774 гривні, а військових – на 287 гривень. Про це повідомила прес-служба Рівненської облдержадміністрації. Дошкільний вік – особливо важливий і відповідальний період у житті дитини. В цьому віці формується особистість і закладаються основи здоров'я. Благополучне дитинство і подальша доля кожної дитини залежить від мудрості вихователя, його терпіння, уваги до внутрішнього світу дитини. 27 вересня в Україні відзначають День дошкілля. До цієї дати в дитячому садочку «Ладоньки» відкрили виставку здобутків педагогів дошкільної освіти Рівного. Проте яка вона сьогодні? Дошкільна освіта у нас в нашому місті цікавилась Владислава Стецюк. Своє професійне свято працівники дошкільної освіти Рівного відзначили загальноміською виставкою здобутків педагогів дошкільної освіти. Тут зібрано як наукові, так і художні праці вихователів. Самовіддана робота над вихованням майбутнього покоління цих людей заслуговує на пошану, зазначив міський голова, який завітав на відкриття виставки. Патріотичне виховання на найвищому рівні. Інтелектуальне виховання на прекрасному рівні. І сьогодні зібрались тут люди,
кажу абсолютно від щиро серця, від яких залежить те, як ми будемо жити в нашій державі через зовсім невеликий час. От як вони виховуються, покоління, будуть у нас заасфальтовані двори, будуть дахи, будуть машини, буде стабільна гривня і таке інше. На урочистості з нагоди свята зібралися педагоги дошкільної освіти міста в садочку під номером 47 «Ладоньки». Саме цей заклад багато в чому є законодавцем провадження новітніх виховних систем. Як, до прикладу, малюнки на піску, які сприяють не лише розробці моторики пальців дитини, але й її художньо-естетичному вихованню. Головне, вважають садочку, це індивідуальний підхід до кожної дитини. Дуже багато приділяють уваги, і це найбільш ефективно під групами, індивідуальна робота з дітками. Цей процес здійснюється педагогами, коли більшість дітей з, наприклад, вихователем, а 5-12, в залежності від форми роботи, бере керівник гуртка, наприклад, або фізінструктор. Або муз-керівник індивідуальною роботою, практичний психолог працює. Все от за допомогою цілого колективу педагогічних працівників ми досягли великих успіхів. На переконання педагогів, попри усі плюси виховання малечі вдома, все ж краще своїх діток віддавати до садочків. Адже тут вони можуть розвиватися та самостверджуватися в оточенні однолітків. Так маленька Іринка за час перебування в садочку знайшла собі чимало подруг, з якими весело проводить час. На вулиці у прятки самі малюємо і математику читаємо і разом граємося. Загалом нині, враховуючи досягнення сучасної дошкільної освіти та соціальні запити батьків, у Рівному створена оптимальна мережа дошкільних навчальних закладів. На даний час в місті функціонує 34 дошкільні заклади та 19 груп у 4 навчально-виховних комплексах. Проте, за словами представників міської влади, аби 100% охопити усіх дітей позашкільною освітою, вони на досягнутому зупинятися не збираються. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин. Відремонтованих доріг на Рівненщині стане більше. Депутати бюджетної комісії облради затвердили 117 об'єктів, які оновлять за кошти спеціального фонду обласного бюджету. На комісії, зокрема, розподілили 10 мільйонів 647 тисяч гривень. Про це повідомила прес-служба Рівненської ОДА. Хоча вже нині спецфонд наповнений більш ніж 16 мільйонами гривень, тож райони можуть формувати додаткові переліки вулиць, які потребують першочергового оновлення. Головна умова будівництва цих доріг – це готовність на них документації. В Україні виборча кампанія входить у вирішальну фазу. Разом з тим, українські громадські організації сигналізують про велику кількість порушень чистоти проведення виборчої кампанії. Ці факти відомі і переважній більшості українців. Активно цікавляться тим, як проходять вибори і в державі, і в Рівненській області, зокрема, міжнародні спостерігачі. Про їх місію на теренах Рівненщини та про вже зафіксовані порушення знають наші журналісти. За перебігом виборчих перегонів в Україні та, зокрема, на Рівненщині нині пильно стежать закордонні спостерігачі із різних країн світу та міжнародних організацій. На Рівненщині, зокрема, працюють зараз спостерігачі від таких організацій, як ОБСЄ, ЕНЕМО і КЕНЕТЕМ. Також є представники від Сполучених Штатів Америки. Тобто є спостерігачі, які зараз вже розпочали спостереження з вересня місяця. Це так звані довготермінові спостерігачі, які спостерігають не тільки за днем голосування, а безпосередньо за процесом виборчої кампанії. А таких, як зазначив Анатолій Бондарчук, нині близько 7. Їх головна мета – стежити за прозорістю виборчого процесу. Вони приїжджають для того, щоб оцінити, наскільки демократично, прозоро відбуваються вибори, наскільки вони відповідають європейським там демократичним стандартам виборів, і наскільки взагалі от Україна наближається до демократичних стандартів. Анатолій Бондарчук додає, сьогодні на Рівненщині міжнародними спостерігачами було вже зафіксовано ряд порушень. Однак поки що вони отримуються від будь-яких коментарів. Їхнє завдання зараз, тобто, зібрати інформацію, а вже потім і давати якісь зведені загальні висновки на рівні України. Проте, якщо міжнародні спостерігачі поки що про зафіксовані порушення мовчать, то громадянська мережа «Опора» – ні. Ми тут зафіксували і випадки використання адмінресурсу, і перешкоджання журналістській роботі. Якщо говорити про роботу окружних виборчих комісій, то зараз відбувався процес формування дільничних виборчих комісій. Так само спостерігачі «Опори» зафіксували ряд випадків порушення законодавства, коли одна виборча комісія прийняла, 152-га виборча, окружна виборча комісія прийняла рішення зареєструвати
декілька суб'єктів виборчого процесу. В період, коли вже реєстрація і період подання в окружну виборчу комісію завершився. Анатолій Бондарчук зазначає, громадянська мережа «Опора» і надалі продовжить вести незалежне спостереження за дотриманням демократичних процедур у ході виборчої кампанії та, зокрема, у день виборів під час волевиявлення громадян. Юлія Бублей, Леонід Сипатий, випуск новин. Дзюдоїстка Рівненщини стала чемпіонкою світу. Катерина Гусєва виборола цей титул на чемпіонаті світу зі східних єдиноборств серед спортсменів із вадами слуху, що проходив на венесуельському острові Маргарита. Вона змагалася у ваговій категорії до 63 кілограмів і перемогла в 4 поєдинках, виконавши тим самим норматив майстра спорту міжнародного класу. Катерина Гусєва – вихованка заслуженого тренера України Михайла Романкевича. Голова облдержадміністрації Василь Берташ уже підписав сертифікати на грошову винагороду, тож Катерина Гусєва за перемогу одержить з обласного бюджету 33 тисячі гривень, а тренер чемпіонки світу – 16,5 тисяч гривень. Сьогодні відзначається Всесвітній день туризму. Не оминуло це свято і Міжнародний економіко-гуманітарний університет, де й готують майбутніх фахівців у цій сфері. Про казкові мальовничі та дивовижні пейзажі країн світу розповідали викладачі своїм студентам під час лекцій, презентації. Досвідом своїх подорожей вони поділились із нами. Я вже пройшов 70 кілометрів за цей тиждень. Якщо не дойду, то вибачайте. Спека, жара. У різних півкулях, на різних континентах, ледь не увесь світ вже встиг об'їздити старший викладач кафедри біології Ростислав Шикула. Залишилося ще відвідати Австралію та Канаду. Не лише дивовижна фауна, а й екстремальні умови – це те, що супроводжує викладача у подорожах. І зараз буду їсти оцих термітів, щоб ви знали. Це соус гострий з термітами, дивіться. На смак різина з пластмасою. Цьогоріч він встиг побувати в Бразилії, Еквадорі, Колумбії, Венесуелі, на Галапагонських та островах Карибського моря. Під час подорожей не забув Ростислав Шикула поповнити свою унікальну музейну колекцію новими експонатами. Привіз екзотичних метеликів, жуків, скатів. Розповідає, у мандрах пригод було чимало. Серед них 84 перевірки на наркотики в Колумбії і небезпечні водні процедури в Амазонці. Коли, знаєте, пливеш, вода від такого кольору, як чай, заварка, а не, руки пливеш, руки не бачиш, вони коричневі здаються, вони прозорі, вода прозора, от кажу, як чай. Але коли ти розумієш, що знизу плавають пірані, електричні скати, електричні вугрі, скати річкові, дельфіни річкові гігантські, значить, каймани, і трошки отак от пливеш і собі думаєш, скоріше вже до берега доплить. Чимало розповіли про багатогранність та дивовижність світу з точки зору наукової та естетичної викладачі кафедри географії і туризму своїм студентам під час лекцій і презентацій. Молодь засвоює всю необхідну інформацію не лише теоретично у чотирьох стінах аудиторії, але й практично, займаючись туристично-краєзнавчою діяльністю. До того ж, завдяки численним подорожам, прапор Міжнародного економіко-гуманітарного університету майорить на найвищих вершинах світу. Цього року у нас було сходження на Гросглокнер у найвищу точку Австрії і на Герлаховський щит в Словаччині. Минулого року ми ходили на Гальхопіген в скандинавських горах Норвегії. Ну, перед тим були на Монблані, Ельбрусі. Ну і ще маємо декілька підкорених вершин світу, ну, Європи і Азії. В рамках святкування Всесвітнього дня туризму у стінах вишу на нові звершення також надихає фотовиставка, присвячена студентським та викладацьким подорожам до різноманітних країн світу. В свою чергу в МГУ переконують, попри всю багатогранність планети, досліджувати та відкривати для себе по-новому потрібно в першу чергу свій рідний край. Він таїть у собі не менше краси і таємниць, ніж уся світова екзотика. Ірина Мороз, Леонід Сипатий, випуск новин. Гарний настрій, чудові враження і море вітамінів – це головна запорука міцного здоров'я. Ми, принаймні, дбаємо, щоб настрій у вас завжди був відмінний. Тож, залишайтеся і далі зі сферою. В студії працювала Ірина Каштелян. Шануємося. Зачіски ведучих від порукарні «Енджел».